І знаєте, ви такі питання задаєте, можливо, над якими я ніколи навіть не думав. Ну давайте, якщо це розмова, то розмова. Знаєте кожного семінариста особисто? Скажу чесно, ні. Був такий період у моєму житті, коли я, будучи ще деканом богословського факультету, знав кожного студента на ім'я. Тоді було близько 130 студентів, і я знав. Я ще був в колегіумі УКУ і також знав усіх студентів. В семінарію, коли я прийшов, їх було 225, і я з того моменту зрозумів, що це буде важко. І тому сьогодні їх є менше, знаєте, але я маю ту трудність, що я деколи можу сплутати імена, і семінаристи це знають, тому маю таку ваду, а можливо це руки, знаєте, вже, що не можу все в голові тримати. Тому, чесно кажу, маю такий недолік, не пам'ятаю всіх. Але якщо на дорозі зустріну, то буду знати, що це мій семінарист. Ректор – найвище покликання для одруженого священника. Знаєте, я над тим ніколи не думав. Знаю, що був такий період часу, коли в наших семінаріях дуже часто на посаді ректора були священники, які були неодруженими. Однак я думаю, що бути одруженим священником і очолювати семінарію чи сповняти цей уряд служіння на посаді ректора, це також є важливим. Чому? Тому що багато семінаристів в майбутньому творять свої сім'ї. Вони є одруженими священниками, більшість духовенства УГКЦ. І я думаю, що саме посада одруженого священника як ректора і багато інших священників, які в нас є в ректораті, це також для них нагода придивитися, як живе священнича родина, які є стосунки між священником і його добродійкою, як вони собі дають раду в побутовому житті і так далі. І вони з цього вчаться. Бо якщо сім'я – це перша школа, де вони виховуються, то для них семінарія стає такою другою школою і родиною, де вони виховуються. Для мене завжди, знаєте, так, може, легше є, бо я багато своїх років в житті провів в семінарії. Я навчався в Римі багато років, майже 16 років. Приїхав сюди, знову богословський факультет, і знову мене дали до семінарії. Тому для мене семінарія – це щось такого, ну, близького. Натомість для моєї дружини, яка не була в семінарії, знаєте, прийти туди жити, бути разом з семінаристами 24 години, можливо, на початку був виклик, але я думаю, що, знаєте, вона зараз є в семінарії, допомагає в багатьох таких справах, які є важливими. Дякую Богу за те, що є така підтримка, є така допомога. Тому втішаюся тим, що є священники одружені, і церква їм доручає такий уряд в церкві. Як стати ректором семінарії? Ну, я вам скажу таку річ, що коли ти є в семінарії, ти вчишся в семінарії, тобі ніхто ніколи не скаже, що одного дня ти будеш ректором. Тебе до того не готують. Навчаєшся, ходиш на лекції, молишся і так далі, виконуєш всі обов'язки. Але я думаю, що найважливіше є користати з усіх тих нагод, які тобі семінарія буде творити. Я, наприклад, дякую Богові, бо коли я був в семінарії, то кожного року чомусь так настоятелі мені давали різні обов'язки сповняти. Не знаю, бути відповідальним там за все, що пов'язане зі спортом, цілий рік. Бути відповідальним за нашу каплицю, бути відповідальним там за те, щоб бути дзвонарем. То значить, треба точно в певний час дзвонити на всі події, які впродовж дня відбуваються. І то впродовж того перебування в семінарії ти за щось маєш відповідати, знаєте. І воно потім вже так якось стає легше. Коли ти вже стаєш священником, тобі призначають на якусь працю, ти служиш, виконуєш ту чи іншу роботу, але потім настає такий момент, коли тебе кличе єпископ, знаєте, садить тобі і каже, ми хочемо вам доручити провід семінарією, чи можете це прийняти. Ну і вже стоїть перед тобою вибір, прийняти чи не прийняти. Але я думаю, я для себе зробив висновок, найважливіше в житті є полюбити місце твого призначення. Якщо ти полюбиш місце твого призначення, те, що ти робиш, те, що тобі довірене церквою, те місце, куди тебе Бог ставить, воно буде приносити свої плоди, воно буде життєдайним. Якщо ти будеш сповняти своє служіння тільки як обов'язок, ну, воно буде таким трошки формальним, та, священством, а, мабуть, цього не хочеться. Чи можуть в семінарії навчатися одружені кандидати? Можуть навчатися в семінарії одружені, так. Ми маємо тепер і нашу семінарію, і в інших семінаріях. Ну, в нашій семінарії така особлива програма, називається програма пізніх покликань. Це означає, що кандидат, який має завершену богословську освіту, відчувши покликання, що він хоче бути священником, маючи свою сім'ю, будучи вже одруженим кандидатом, може прийти на навчання в семінарії і доповнити те, що йому ще не вистачає, щоб отримати диплом про завершення навчання в семінарії. Це навчання триває 3 роки.
відповідно, це формаційний процес, це молитва, це перебування в спільноті, служіння, сповняння певних обов'язків, літургійна практика, інші практики. І в такий спосіб кандидат готується до священства. Це може бути важко для одруженого кандидата, тому що в нього є сім'я, в нього є діти, дуже часто йому треба забезпечувати сім'ю. І тому поєднувати навчання в семінарії плюс опікуватися своєю сім'єю, я вважаю, що це є геройський вчинок. У нас були випадки, коли кандидат розпочинав своє навчання, але каже, я не можу далі так продовжувати, бо, на превеликий жаль, моя сім'я потребує мене, мої діти мене потребують, і тому хтось залишав і не йшов до кінця. Але були такі, які з радістю звершували цю ходу і доходили до завершення. І сьогодні маємо прекрасних священників. Тому ми радо вітаємо, якщо би хтось хотів, має бажання перше вступити на богословський факультет, зробити богословські студії, бакалаврат з богослов'я, а відтак вже йти за своїм покликом до семінарії. Варто закінчувати семінарію, якщо вирішив не святитися. Я думаю, що, власне, в семінарії є дуже добре, тому що приходять кандидати до семінарії, які бачили приклад активного священника, який на парафії душпастирює. Можливо, приклад життя в сім'ї, які вони побачили, чи особисте навернення. У нас бували випадки, що хтось, не знаю, там в 10-11 класі пережив якесь навернення і приходить до семінарії. Але в семінарії тих 7 років – це той період часу, коли ти можеш пройти певний етап, відкриваєш для себе своє покликання. Та? І ти на кінці розумієш, так, це та дорога, по якій я хочу йти, і покликання до священства – це моє покликання, до якого Бог мене кличе. Або собі щиро сказати, ні, це не моя дорога. Я хочу щось іншого робити в житті, і тому я залишаю навчання в семінарії на певному етапі і виходжу з неї. Я вважаю, що це, напевно, не є розумним завершувати 7 років навчання, інвестувати свій час, а потім сказати, я закінчив семінарію, але я не буду священником, я би так, мабуть, не робив. Треба зробити це розрізнення, розпізнання свого покликання і тоді якомога швидше приймати рішення. Бо нема сенсу, мабуть, втрачати ці роки. Бувають ситуації, коли хтось закінчує навчання, але, для прикладу, там ще не одружився або починає десь працювати, але ніколи не відкидає цієї думки стати священником. І, можливо, за 7 років, за 10 років він стає священником, але він з тою думкою ходить. Натомість, якщо я розпізнаю, наприклад, на 5-6 курсі, чи там на 4, що я не хочу бути священником, я би казав, немає сенсу тоді йти далі, бо це змарновані роки. І я чомусь вірю, що коли є присутній навіть такий семінарист в семінарії серед інших, ну то я не знаю, яке середовище він творить, чи часом він і іншим так не каже, слухай, та давай, може, залишай то, виходи з семінарії разом зі мною. Якщо хтось не має того покликання, то може і таким духом також і інших навіювати. Більше бояться вас чи префектів? Я думаю, що це питання треба задати семінаристам. Вони, мабуть, це скажуть. Вони мені того ніколи не скажуть, знаєте. І я думаю, що це буде якось, напевно, неправильно відповідати. Треба буде їх спитати, мабуть. Та, вони щирі, вони все скажуть. Кажуть, що патріарх Йосиф Сліпий також був дуже строгий, його боялися, але одночасно його любили, знаєте. Я би хотів також, може бути таким, що з одного боку треба тримати завжди порядок, дисципліну, бо з хлопцями, як то кажуть, по-іншому неможливо. Але я думаю, що не треба боятися. Можливо, треба боятися радше підвести ректора, чи треба боятися, щоб підвести, знаєте, настоятеля і щось не так зробити. А ми, як такі особи, є поставлені церквою для служіння. Чи ти будеш ректор, чи ти будеш префект, чи ти будеш духівник. Це є твоє місце служіння, освячення і допомоги, щоб вести до священства тих, кого Бог тобі привів і на твоїй життєвій дорозі поставив. Що подобається в семінарії? Та мені все подобається, знаєте, я так не маю якихось таких особливих речей. Я люблю зранку приходити на молитву, я люблю починати свій день з того, щоб віддати його в Божі руки, бо знаю, що впродовж дня буде дуже багато різних зустрічей, буде багато різних обов'язків, різні люди приходять, телефонують, є лекції, є виклади, є доповіді, є якісь поїздки за кордон, є поїздки на схід, є багато речей, знаєте, які треба виконувати, але мені здається, воно легше дається, коли ти розпочинаєш свій день з молитви, коли ти віддаєш свій день і все те, що буде в Божі руки, і коли ти завершуєш цей день, також можеш прийти до храму і сказати, Боже, я тобі дякую, я зробив те все, що я міг зробити, я втомлений,
я можу йти відпочивати спокійно, бо я знаю, що я цей день не змарнував. Тому, мабуть, мені це подобається. Знаєте, що, ну, може так скажу, знаєте, що не треба кудись далеко, десь навіть їхати на парафію. Можливо, десь треба там, не знаю, служити десь дуже далеко, але в твій час, який ти маєш, ти можеш максимально ефективно використовувати, щоб його, ну, не марнувати, але в щось його інвестувати, щось доброго робити. А це також є немало важливо в наш час. Що не подобається в семінарії? Мене турбує те, що в нас зменшується кількість семінаристів. Може, це мені так не подобається, бо якщо 10 років тому в нас було 225 семінаристів, а сьогодні в нас є 150 семінаристів, ну то це мені не подобається, бо це є певна така тенденція, яка не тільки в нашій семінарії, але й в інших семінаріях показує, що, на превеликий жаль, покликання до священства, вони зменшуються в нашій церкві. На це можуть бути різні причини, знаєте, війна і переживання з тим пов'язані, багато людей виїхали за кордон, був час пандемії і так далі. Але я думаю, що сьогодні молода людина, яка наважується вступати в семінарію, йти за покликом свого серця, дуже часто може відчувати навіть певний спротив суспільства, чи немає підтримки, бо або може тебе висміювати явно, знаєш, світ живе за іншими поняттями. Сьогодні сказати, що ти вчишся в семінарії, чи ти там підтримуєш вчення католицької церкви щодо певних питань етичних, моральних і так далі, ну це не є в ногу з сучасним світом. Треба думати над тим, що робити для того, щоб все ж таки ця кількість бажаючих служити в церкві, служити Богові, служити українському народу не зменшувалася, але збільшувалася. І якщо ми можемо якось на це впливати, то я би хотів це на це також якось впливати. В першу чергу робити те, що ми можемо. Молитва, праця, служіння, свідчення, проповідування, освячування, благословення. Те, що ми робимо. Де семінаристи знайомляться з майбутніми дружинами? В інтернеті. 15-20 років тому питав семінаристів, ну, де ви познайомилися? На прощі, де ви познайомилися? На парафії, де ви познайомилися? На празнику. Собі думаю, о, ну, то добре, знаєте, бо це все християнське світ. Тепер я так питаюся одного в інтернеті, де познайомилися? В Фейсбуці, де ви познайомилися? Там, ще якісь соціальні мережі. Я кажу, як таке можливо? Він каже, так, очі, то це нормально, кажуть, тепер всі так знайомляться. Але я так розумію, що сучасний світ і молодь особливо, я не кажу, що всі, ясно, що це не всі, але я думаю, що є і такі випадки, коли хлопець з дівчиною сьогодні знайомляться через соціальні мережі. Є багато, які є активними на своїх парафіях, це без сумніву, і знайомляться там з дівчатами, беруть участь, знову ж таки, в тих самих прощах, катехізаціях, які вони проводять в літніх таборах. І вони ходять в гуртожитки, де також проповідують, навчають. Тому нагоди такі є, але я думаю, що я не помилюся, якщо скажу, що 50% сьогодні можуть шукати і знайомитися з дівчатами також через соціальні мережі. Головне, щоб вони були впевнені в особі, яку вони знайшли, що це та людина, з якою можна разом укладати подружжя, священичу сім'ю формувати і в майбутньому бути доброю священичою родиною. Це найважливіше. Що є найважчим у служінні? Коли вже приходить така трошки фізична втома, виснаженість. Коли ти розумієш, що просто забагато всього є, ну це не є так часто, але деколи просто одне, друге, третє, п'яте накладається, і ти розумієш, ну вона все розвирішиться. Точно все це є тимчасовим. Тому що за кілька днів тих проблем вже не буде, але вони так накопичаться, і коли того багато є, і воно висить, от тоді, напевно, приходить так трошки такий важкий стан, знаєте, стан такої тривоги. Він є важким, коли я, можливо, є невиспаний, мені важко є фізично, знаєте, працювати. І легше є, коли ти розумієш, ага, ти 8 годин поспав, Богу дякувати, твоє тіло відпочило, сьогодні ти можеш ефективно працювати, і ти можеш багато добрих справ зробити. Тому десь для мене, я думаю, ця запорука, це точно міцний сон, добрий відпочинок, духовне, молитовне життя, добрі стосунки з іншими, як я вже казав, настоятелі. Бо ми мусимо розуміти, що семінарія – це не є тільки один ректор. Це є спільнота священників, це є спільнота тих, яким поручено уряд управління семінарією. Тому я дякую Богу за тих всіх співбратів, які ми маємо також у священстві, які допомагають сповняти ті чи інші обов'язки, які на нас покладені. Це добре, коли є і така людська підтримка, і підтримка родини, і підтримка інших людей. Тому я за це Богу дякую.
Кого ви хотіли бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео, і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.